Перших новобранців Дніпропетровщини провели на службу. Це перша хвиля осіннього призову 2021. Аби новоспеченим армійцям цей день запам'ятався, відправку провели в урочистій атмосфері. Серед тих, хто провожав майбутніх захисників країни, був і наш В'ячеслав Куліш. Слава Україні! Героям слава! Вільно! Вільно! На плацу обласного територіального центру вишукувалося 130 новобранців. Це перша відправка цьогорічного осіннього призову. Тому, за традицією, проводжають хлопців на службу урочисто. Сьогодні ми проводжаємо вас до лав Збройних сил та інших військових формувань України. Благословляють на службу призовників і представники духовенства. Серед перших осінніх новобранців – 18-річний Віталій Русаненко. Після завершення гірничного ліцею працював на шахті у Степовому. Хлопець сам виказав бажання пройти строкову військову службу. Каже, це для нього справа честі. З добрим настроєм, служити хотів. Всі в мене в роду служили. І якщо я не служу, для мене це ганьбою буде, я так вважаю. Серед призовників і 20-річний Петро Подріс із Дніпра. Хлопець каже, пішов до війська за покликом серця, адже його батька та брати захищали країну на Сході. Сказали, хороше, добру тобі службу, щоб служба була як мед. Прийшов я добровольно, за першим призивом я запитував у воєнкоматі. Потім мені подзвонили, сказали, приходь. Обидва новобранці за розподілом поїдуть до 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. А загалом призовники області служитимуть в різних підрозділах Збройних сил України, а також в Національній гвардії, Держприкордонслужбі і Державній спеціальній службі транспорту. В обласному військовому комісаріаті зазначають, наразі Дніпропетровщина – лідер серед інших регіонів України за кількістю новобранців. Бачимо, що кожним роком все менше і менше тих, хто ухиляється від призову. Звичайно, напевно, юнаки стали більш сумлінними. Вони показують свою відповідальність. Якщо раніше було таке, що в команду заформували призовника, потім вони могли не явитись на відправку, то зараз таких випадків взагалі немає. Наступна відправка призовників за тиждень. Він триватиме до 31 грудня. Загалом ряди армійців поповнять 1300 хлопців від 18 до 27 років. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».